Міжнародний інструментарій для деокупації півострова має з'явитися за результатами саміту Кримської платформи. Про таке повідомив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква. Він додав, що саміт за участю лідерів іноземних держав відбудеться 23 серпня 2021 року. Він зауважив, що саміт буде пов'язаний з урочистостями з нагоди 30-річчя незалежності України. І на ньому буде необхідно ухвалити конкретні рішення щодо деокупації півострова. Вже чітко визначено дату проведення Кримського саміту – 23 серпня 2021 року. Офіс президента працює разом з МЗС для підготовки відповідних запрошень світовим лідерам. Ми не проводимо саміт заради саміту. Нам не потрібно провести саміт і знову забути цю тему. Тому після саміту має з'явитися, очевидно, декларація. А що ще більш важливо – скоординований міжнародний інструментарій для деокупації Криму та захисту прав українців у Криму. Начальник Сімферопольського СІЗО повинен навести докази щодо нелюдських умов утримання Казіма Аметова. Сьогодні в окупаційному суді Сімферополя начальник СІЗО наводив докази про нібито санітарну обробку камери Аметова. За словами адвоката Рустема Камілєва, наступне судове засідання відбудеться 22 січня. Керівництво СІЗО повинно буде надати журнал прогулянок, скільки разів ув'язнених виводили в баню і на прання, а також скільки метрів в камері виділено на кожного ув'язненого. Мы все понимаем, что на бумаге одно, а по факту было другое. Также судом удовлетворено ходатайство защиты о вызове в качестве свидетеля человека, который сидел вместе с Казимака в 66-й камере следственного изолятора, который будет фактически подтвердит позицію сторони защити. Казім Аметов вимагає від Росії виплати компенсації за нелюдські умови утримання в тюрмі. Окрім цього, його скарга розглядається у Європейському суді з прав людини. 24 січня 2019 року, після піврічного тримання під вартою, 3 політв'язням, в тому числі Аметову, змінили запобіжний захід на домашній арешт. Перед цим окупаційний суд засудив Казіма Аметова, Бекіра Дігірмінджи, Асана Чапуха та Руслана Трубача на 3 та 3,5 роки. Кримські татари намагалися допомогти родині Віджія Кашка повернути вкрадені турецьким громадянином гроші. Це Аліме – одна з 2 жінок, кого вдалося повернути з табору для біженців на півночі Сирії. Їй 37 років, вона з Кременчука. До Сирії поїхала за чоловіком, того покликали сирійські друзі. Там, стверджує Аліме, чоловік заробляв на життя, ремонтуючи взуття. У Сирії чоловік потрапив до тюрми, а жінка залишилася сама з 5 дітьми. Спроби виїхати з країни були марними. Всі дороги були закриті, окруження було повне. Мы искали дорогу все эти годы выбраться, но если ты выходишь, оттуда тебя стреляют, в спину могут стрелять. Так как я мать 5 детей, я не могла так рисковать идти через пустыню, как бы минное поле. И как бы постоянно оставалась в окружении под бомбами. Жінка потрапила до табору Ель-Холь, де пробула 1,5 року. Потім її з дітьми перевели в інший табір – Роч, де вона прожила ще 4 місяці. Аліме розповідає про нестерпні умови життя в наметі, який стояв просто на землі. Ветра, ураганы, пыль, жара. Зимой ветра с дождем со всех сторон. Этот дождь бьет, и твоя палатка раскачивается, рвется. И очень тяжело. Медицинская помощь, приезжала машина с медикаментами, но у них особо ничего не было. Если у человека больная печень, они просто выписывают обезболивающее, но лечения особо не было такого. Друга жінка, яку також вдалося повернути до України, відмовилася від зйомок. Єва родом з Криму. Також поїхала до Сирії з чоловіком. Наразі про нього нічого не відомо. Вважається, що він зник безвісти. Жінка також потрапила до табору для біженців. Ділитися подробицями своєї історії небезпечно для неї та для її родичів. Всі ці роки жінки постійно намагалися потрапити додому. Зв'язувалися із дипломатичними представництвами України та просили допомогти вибратися з табору. Всегда писали, обращались к ним, записывали аудио, видео, показывали, в каких условиях мы живем. И чтобы они поскорее приняли решение, чтобы помогли нам выйти оттуда. Это продолжалось
я думаю, 2 года. Это было 2 года. Вот в феврале будет 2 года, как мы попали в этот лагерь. 31 грудня їхня мрія здійснилась. За кілька годин до Нового року у Борисполі приземлився літак з цими жінками та їхніми дітьми на облавку. Це перший результат роботи декількох відомств держави, зокрема СБУ, Міністерства закордонних справ України та Офісу президента. Хоча наприкінці минулого року почало здаватися, що питання не вирішується. Тоді Меджліс та Офіс президента обмінялися гучними заявами. Голова Меджлісу Рефат Чубаров вважає, нині головне, що справа почала просуватися вперед. Мы на самом начальном этапе сопровождали эту тему. Мы взаимодействовали с органами власти для того, чтобы все службы координировали между собой, были инициаторами создания правительством Украины в 2019 году рабочей группы в МЗС, и на том этапе мы собрали максимальное количество информации. На втором этапе, где, собственно, подготовка и осуществление эвакуации, там уже работают спецслужбы. Повернення громадян України – важкий процес. Кожну справу розглядають індивідуально, перевіряючи, чи не мають жінки зв'язків із терористичними організаціями, розповідає Фатьма Бойко. Вона – адміністратор групи, яка розшукує біженців та співпрацює з їхніми родичами. Її племінниця також потрапила до табору. В эту группу моя племянница не попала, хотя вечером в 22:50 мне сказали, что она тоже проверена всеми службами, что они тоже улетают, но утром в 8 часов мне сообщили, что курды отдали только 2. По какой причине не отдали? В общем, в Украину прилетели 2 женщины и 7 детей, как вы знаете. Наразі на території таборів Ель-Холь та Роч залишається щонайменше 10 жінок та 30 їхніх дітей. Їх повернення додому буде другим етапом спецоперації, подробиці якої не розголошуються. Очільник Меджлісу Рефат Чубаров вважає, що вже необхідно готуватися до приїзду другої групи. Мы максимально пытаемся, чтобы была задействована общественная инициатива. Но, разумеется, Меджлис крымского народа всегда очень плотно опекает все эти процессы, потому что это наши сограждане. Это крымские татары, этнические украинцы, кто-то из Крыма, кто-то из Харькова, Полтавы, Киева. Они все войдут, я уверен, в нормальную жизнь. Майже 2 тижні жінки з дітьми провели у пансіонаті під Києвом. За цей час дітей оглянули лікарі. Серйозних проблем зі здоров'ям не виявили. До жінок приїхали родичі. Єва залишиться у Києві, а Ліме повернеться додому у Кременчук. Діляться, хочуть якнайшвидше повернутися до нормального життя та більше займатися розвитком своїх дітей. Урія Сітумєрова, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Я чувствую себя гражданином России, который имеет полное право вернуться к себе домой. Что вы ожидаете? Место у меня, ряд у меня счастливый, номер 13. Ребята, давайте несколько шагов назад. Мальчик, водочки нам принеси, мы домой летим. В аеропорту Внуково прихильників політика хутко витіснили, когось затримали, а борт з Навальним спрямували до литовища Домодєдово. Там Навального вже зустріли поліціянти та відвезли до райвідділку. Переночувавши в буцегарні, Навальний мав зустрітися з адвокатом, але замість цього потрапив на виїзне засідання суду прямо у підмосковному відділку поліції. Я не понимаю, почему никого не уведомили, почему не дали никакой повестки. Это просто, я много видел насмешек над правосудиями, но просто, видимо, вот этот тот самый дед в бункере настолько всего боится, что просто какой-то демонстративно разорвали и выкинули на помойке Уголовно-процессуальный кодекс. Это невозможно, то, что происходит здесь. Это просто какой-то наивысшей степени беззакония. На захист Навального виступили в США та Євросоюзі, називаючи затримання політика свавіллям та беззаконням. Втім, сам Навальний, який обурився російській Феміді, вперто ігнорує безчинства окупаційної влади його країни в Криму. Наприклад, судили ще над білогірською групою у так званій справі про тероризм. Вирок у майже півстоліття колоній на 3
окупанти оголосили минулого тижня. А всіх, хто їхав підтримати бранців, знову затримали на Кримському мосту. Сколько времени будете проверять его? Законное право, какое у нас вообще законное право, согласно Конституции Российской Федерации, правил ПДД? Не более 3 часов. Все, вы в течение 3 часов обязуетесь вернуть? Вы задали вопрос, я постараюсь гораздо раньше. Ну, уже кто-то 1,5 часа стоит. Про цей злочин російської влади та десятки інших Навальний ані пари з вуст. Зате про окупацію Криму він висловився однозначно. Мовляв, це не бутерброд, щоб його повертати. Тим часом сам Навальний та міжнародне співтовариство мали б розуміти. Політичні гоніння всередині Росії – лише наслідок безкарності путінського режиму за міжнародні злочини, серед яких війна проти України. У цьому переконаний голова Меджлісу Рефат Чубаров. А побороти агресора можна лише спільними зусиллями цивілізованого світу та жорсткими санкціями. Хочете уникнути прямої російської агресії проти своїх країн і народів? Перш за все допоможіть Україні звільнити окуповані Російською Федерацією території та відновити свою територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи Крим. По-друге, зважтесь нарешті на введення ембарго на російські енергоносії, що змусить Росію повернутися в рамки міжнародного права. Захистити Навального та інших російських опозиціонерів від репресій Кремля справедливо було б разом з примушенням звільнити 129 кримських політв'язнів, з яких 93 – кримські татари, а також сотень заручників, які утримуються в катівнях ОРДЛО, впевнений голова Меджлісу. Тим часом Навального заарештували до 15 лютого. Він з так званого суду закликав своїх прихильників вийти на вулицю. Мы становимся беднее, наша страна деградирует, наше образование все хуже, наше здравоохранение все более убогое. И это никто не остановит, кроме нас самих. Поэтому я вас призываю, не молчите, сопротивляйтесь, выходите на улицы. Никто, кроме нас самих, нас не защитит. А нас так много, что если мы захотим чего-то добиться, мы этого добьемся. Федеральна служба виконання покарань раніше оголосила Навального в розшук по Росії. Там вважають, що опозиціонер порушив правила умовного засудження у справі Ів Роше. Він не відзначився в російській інспекції навіть після того, як його виписали з німецької клініки. Владислав Стужук, Заман, АТР. Протягом минулої доби окупаційні російські війська двічі порушували режим припинення вогню на сході України. Так, неподалік населеного пункту Широкине окупанти двічі відкривали вогонь зі танкових протитанкових гранатометів, доповіли у штабі. Про факти порушення режиму припинення вогню через українську сторону СЦКК повідомлено представників ОБСЄ. Бойових втрат серед наших захисників немає. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» спостерігалася тиша. Від початку поточної доби 18 січня вздовж всієї лінії розмежування порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Обстановка в районі проведення операції Об'єднаних сил і надалі контрольована українськими воїнами. В Україні з квітня по грудень 2020 року до лікарень було госпіталізовано 253 тисячі пацієнтів з COVID-19. В середньому вартість лікування одного пацієнта склала 45 тисяч гривень, повідомила Національна служба здоров'я. За останню добу в Україні зафіксовано 3034 нових випадки COVID-19, 5236 одужали, 67 пацієнтів померли внаслідок хвороби. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов закликав людей робити тестування, навіть маючи симптоми респіраторних захворювань. Він нагадав, що в Україні функціонує 2373 верифікованих МОЗ пункти тестування. Окрім цього, проводити експрес-тести можуть також і сімейні лікарі. Ці всі пункти тестування, де саме, в залежності від того, де мешкаєте ви в нашій країні, цю інформацію ви можете знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я в розділі COVID-19. Воно все накладено на мапу, тобто в залежності від того, де ви мешкаєте, будь ласка, заходьте, знайомтесь, де це, і якщо ви потребуєте тестування,
обов'язково, не чекайте нікого, ідіть і тестуйтеся. Хочу наголосити, що все це безкоштовно. Тобто будь-яка людина, якої є навіть незначні симптоми респіраторного захворювання, підкреслюю, респіраторного захворювання, не тільки симптоматика COVID-19, будь-які симптоми респіраторного захворювання, вона може піти і здати відповідний тест. А в окупованому Криму за останню добу виявили 348 нових випадків захворювання на коронавірус. 13 осіб померли. Загальна кількість хворих на півострові, за офіційними даними окупантів, досягла 38 178 осіб.